Хоча доба козацтва давно минула, традиції українських воїнів живі і сьогодні. Бойове мистецтво спас набуває все більшої популярності. На фоні живописних краєвидів острова Хортиця, що в Запоріжжі, відбувається тренування учнів школи козацького бойового мистецтва «Спас». Сьогодні «Спас». Він має Всеукраїнську федерацію «Спас». Ми маємо цілу низку національних бойових мистецтв. Це і бойовий гопак, і український рукопаж гопак, і українська боротьба на поясах, і, безумовно, український рукопаж «Спас» як спортивний вид єдиноборства, і бойове мистецтво «Спас» як бойове мистецтво. Бойові рухи були винайдені на основі побутових і закодовані у повсякденних речах. Наприклад, дитяча люлька, яку розгойдують, лягла в основу техніки гойдок. Це постійне погойдування під час бою. Таким чином спасівець уникає ударів від супротивника. Слово «прийом» у бойовій традиції трактується як звичай приймати гостей. Боєць мусить вималювати собі хатку. Наприклад, ті ж самі руки, які виставлені вперед, це порожок. І якщо гість удар приходить на поріг, його треба правильно зустріти. І от правильне зустрічання саме гостя, да, як удара ми сприймаємо, ми приймаємо гостя. Від цього походить в традиції слово «прийом». Як пояснює Олександр Притула, бойові рухи спасівця схожі на коло, на спіраль, на змійку. Юні послідовники козаків відпрацьовували такі рухи за допомогою ігор, а теорію запам'ятовували завдяки казкам. Це ігри. Це безпосередньо козацькі танці, бойові танці, якісь забави, якісь побутові, якісь трудові рухи. Тобто, і найголовніше, духовна спадщина Спасу, вона кладувалася в казках, в переказах, в карбах і в заповідях певних. І це все дозволило те, що Спас дійшов до наших часів.